Гуманітарну допомогу зі Швейцарії розвантажують на новому складі благодійного фонду «Світло Реформації». Це перша вантажівка, яку приймають після ракетного удару по Тернополю. Нагадаю, вночі 13 травня через російську атаку згоріли складські приміщення. Серед них був і гуманітарний склад благодійного фонду «Світло Реформації». Вантаж від наших донорів, друзів, партнерів зі Швейцарії «Світло на Сході», «Ліхт ім Остен». Це така збірна допомога, яка екстрено виїхала в сторону Тернополя і взагалі для України. Тому що, як ви знаєте, ми мали завантажуватися на південь, все згоріло. І вони відразу першим відгукнулися і першими направили цю допомогу різну. Там і продукти харчування, і певна гігієна. Звісно ж таки, одяг приїхав, тобто все для цивільного населення. Ми зараз плануємо, так як ми планували, відправити на Одещину, на Миколаївщину, Херсонщину, тобто південь. І відразу у нас постійно ми на Харківщину постійно відправляємо туди. Привіз гуманітарну допомогу Степан Козодой. Чоловік родом із Лисичанська. Каже, зі швейцарською організацією «Місіонерства та милосердя Світло на Сході» співпрацює з 2014 року. Вантажі возимо на схід і по всій Україні, бо у них багато партнерів по Україні, які співпрацюють, і ця місія дуже щільно допомагає нашій Україні в складні часи. 2014 року на Донбасі надивився вже багато, і такі події, як зараз у Тернополі, ми вже їх бачили, і дуже шкодуємо, співчуваємо, що це твориться на нашій рідній Україні. Ворог не зупиняється і все більше і більше нарощує, але ми віримо, що Бог нас захистить і буде перемога, і наш народ не зламати. Іван Гонтар каже, збитки, завдані ракетною атакою «Світло Реформації», досі підраховують, але наразі вони складають більше 10 мільйонів гривень. Старе приміщення відновленню, на жаль, не підлягає, тобто ми не знаємо, що буде далі з ним відбуватися, і буквально в терміновому порядку наші друзі просто відкрили двері цього складу, і ми відразу, бачите, продовжуємо роботу. Ми не зупинилися і не зупинимося, тому що маючи таких хороших друзів, просто ми змушені допомагати і перемогти. Новий склад «Світло Реформації» безкоштовно надав благодійний фонд «Подоляни», каже керівниця фонду Тетяна Чубак. Коли Іван звернувся, це було беззаперечно, нам просто треба трішки, я кажу, Іван, дай трішки часу, я дуже співчуваю, я розумію, що потрібна підтримка. Він каже, фура вже їде в п'ятницю, вже в п'ятницю будуть тут на місці. Я кажу, Іван, поволі, півдня дай мені часу, ми щось придумаємо. І я щаслива, що нам вдалося придумати, що нам вдалося надати цю площу. Це складські приміщення, висота тут близько 3,5-4 метра, тобто це є промислова підлога, власне, можна рохлею розгружати, можна їздити карою, тобто є рампа, можна швидко розгружати такі фури, які будуть приїжджати. Це так само дуже важливо, тому що прості фури – це так само коштує коштів. І тут приблизно в районі 1000 метрів. Богдана Савицька, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.